закружляло життя у ювілейному вирі молодого, енергійного, креативного і непередбачуваного Юрія Павловича Кравчука. Він залюблений у життя, у кожну його неповторну мить. Життю він дарує свій позитив, а воно ж у свою чергу нехай потішить своєю прихильністю та виключно усміхненим обличчям. Юрій стоїть на порозі найпрекраснішої пори, коли так хочеться жити, любити, творити, мріяти і крок за кроком іти до мети, досягати бажаного. Дякуючи його наполегливості і цілеспрямованості, усе неодмінно здійсниться. І цього щиро зичать Юрієві ті люди, які його і люблять, і шанують, і поважають, і цінують за високі людські якості, за його доброту і простоту. А це радикальна команда Бродівщини. Щирі побажання Юрієві здоров'я йому та його рідним. Нехай в обіймах щастя минає кожен день. Нехай усе задумане стане приємною і бажаною реальністю. Ну і нехай на стежині долі відбудеться ота зустріч з коханням. Сміливого, спритного, вмілого, в праці завзятого духом багатого, в думці нестримного, в пошуку нового, щиро вітаємо з круглою датою. Доля хай буде від сьогодні багатою, завжди бадьорий, забудь же про втому, хай поталанить віднині в усьому. Від радикальної команди Бродівщини для Юрія Кравчука музичний дарунок. Що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвонити, бо добре чи зле з тобою завжди воне. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвонив, бо добре чи зле з тобою завжди воне. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд, ми будемо такими, як тоді. Фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвонив, бо добре чи зле з тобою завжди воне. Старі фотографії на стіл розкладив, дитячі історії смішні розкаже, і справжнім друзям не забудь подзвонити, бо добре чи зле з тобою.